Янкель, здається, позитивний герой, так же? З чого ти взяв, що він наколов того пацана так багато років тому? Може, йому просто були потрібні гроші? Я сам знаю, що таке буває, хоча, щоб розвести когось, я нікого ще, звичайно, не розводив. Мені здається, що це дуже навіть підтримує оповідь, що ти вигадав другу лотерею, як назвати населений пункт. Я все думав, як би я назвав Одесу, якби мені дали таке право. Може би я назвав її Алекс, бо я ж сам Алекс. А якби ще й місто називалося Алекс, то всі б зрозуміли, що я тут найголовніший. Можна ще було б назвати місто Ігорчик. Тоді би всі знали, що авторитетом є мій братан, а він цілком на це заслуговує. І було б класно, якби люди теж так думали. Хоча досить дивно, що я своєму братікові бажаю того, чого й собі. Тільки набагато очевидніше. А може Одесу треба було перейменувати у Трохимбрід? Тоді би таке місто реально з'явилося. А твою книжку всі би розкупили, і ти би тоді прикинувся знаменитим. Мені так не хочеться закінчувати цей лист. Це ж все одно, що ми з тобою поговорили. Сподіваюся, що ти будеш задоволений моєю третьою частиною. І, як завжди, прошу твоєї милості. Я намагався писати чесно і гарно, за твоїми інструкціями. Ага, так. Є ще один момент. Семі Дейвіса молодшого-молодшого з нашої історії я викинути не можу, хоча ти і просиш її вирізати. Ти пишеш, що без неї історія буде більш рафінірованою. І я знаю, що рафінірований означає очищений, відполірований чи добряче вичищений. Але я скажу тобі, що Семмі Дейвіс молодший-молодший – це персонаж дуже навіть повчальний. Вона розігріває читацький апетит і запалює нас пристрастю. Давай подивимося, як вона буде еволюціонувати, а потім подумаємо, що з нею зробити. Зі щирим серцем Олександр. У сторону Луцька. Семмі Дейвіс молодший-молодший – перестав гризти свій хвіст і намагався лизнути окуляри героя. А вони, я вам скажу, справді вимагали фундаментальної чистки. Я пишу, що псина тільки намагалася лизнути, бо герой весь час був поза соціумом. Він ухилявся і скручувався в пружину на сидінні. І лише час від часу казав: «Перепрошую, чи не могли би ви забрати від мене свого пса? Будь ласка, я зовсім не люблю собак». «Та вона ж тільки заграє з вами», – відповів я в той момент, коли псина скочила йому на груди і ляпнула героя своїми задніми лапами. «Так вона дає сигнал, що любить вас». «Ну, будь ласка», – сказав він знову, коли псина сіла йому на обличчя. «Мені вона справді не подобається». «Що це за ігри? Вона розіб'є мої окуляри». Мушу сказати, що Семмі Дейвіс молодший-молодший – це дуже активна псина, яка інтенсивно соціалізується зі всіма нашими новими друзями, але такого, що було тоді, я ще ніколи не бачив. Я зрозумів, що вона просто закохалася у героя. «Ви користуєтеся одеколоном?» – запитав я. «Що?» «Ви користуєтеся одеколоном?» Він зробив круговий маневр тілом, щоб ухилитися від приставань Семмі Дейвіса молодшого-молодшого. «Хіба трошки», – сказав герой, активно захищаючи долонями зад своєї голови від приставучої псини. «Вона любить одеколон. Він її сексуально надихає». «О, Ісусе! От вона й намагається зайнятися з вами сексом. Добрий знак. Дає зрозуміти, що вона вас не вкусить».
«Рятуйте!» – надривався герой, бо в той момент псина вже розвернулася у позу 69. Увесь цей час дід трохи відходив від відпочинку. «Він її не любить», – сказав я діду. «Так полюбить», – відповів старий і обірвав діалог. «Ей, Семмі Дейвіс молодший-молодший», – гаркнув я. «Сідіть!» І знаєте що? Вона дійсно сіла прямо на героя у позі 69. Семмі Дейвіс молодший-молодший. «Ану пішла на своє заднє місце! Злізай з героя!» Я подумав, що вона мене розуміє, бо псина дійсно зіскочила з героя і прилипла до вікна на другому боці машини. Можливо, що вона вже злизала з героя весь одеколон, і сексуально він її вже не цікавив, а тільки просто як друг. «Перепрошую, ви не чуєте, як смердить?» – спитав герой, намагаючись позбутися вологості на шиї. «Ня-а!» – моментально збрехав я. «Тут щось надзвичайно смердить, так начебто хтось здох у цій машині. Що це може бути?» «Поняття не маю», – відповів я, хоча підозрював, що це може смердіти. Ніхто не здивувався, що ми загубили дорогу на половині шляху між Львівським залізничним вокзалом і виїздом на Луцьк. «Ненавиджу Львів», – сказав дід, обертаючись до героя. «Перепрошую, що він сказав?» – спитав герой. «Він сказав, що вже скоро», – знову відверто збрехав я. «Вже скоро що?» наполягав герой. Я обернувся до діда. «Можеш на мене репіти, але не чіпай єврея». Дід сказав: «Я буду говорити йому все, що захочу, бо він все одно не пойме». Я повернув голову, щоб герою було зручніше. «Він сказав, що вже зовсім скоро ми вийдемо на магістраль до Луцька». «А звідки?» – поцікавився герой. «Звідки ще далеко до Луцька?» Після цього питання він обережно повернув голову, але Семмі Дейвіс молодший-молодший так і сидів, втупившись у вікно. «Я вам скажу, що то була добра сука, бо вона ж дивилася у своє вікно, хоча в машині чи ти сука, чи не сука, а можеш все робити тільки на своїй стороні». Та й пукала вона зовсім небагато. «Скажи йому...» «І мені теж», – сказав я. «Але комусь вони уже заплатили». «Прошу?» «Він говорить, що звідси до Луцька 2 години їзди, а там ми знайдемо ужасний готель, щоб переночувати». «Що ви маєте на увазі, коли кажете «ужасний»?» «Що?» «Я кажу, що значить, що готель буде ужасний». «Скажи йому, хай заткнеться». «Дід каже, щоб ви дивилися у вікно, якщо хочете щось побачити». «Але ж що то за ужасний готель?» «Та забудьте, що я це сказав». «Я ненавиджу Львів. Я ненавиджу Луцьк. Я ненавиджу єврея на задньому сидінні машини, яку я теж ненавиджу». «Здається, ви не надто упевнені в маршруті». «Я сліпий. Мені давно вже пора на пенсію». «Та про що ж ви там говорите? І що це за довбаний запах?» «Що?» «Скажи, хай він заткнеться, бо я зараз викину вас на дорогу». «Про що ви кажете?» «Або єврей закриє рот, або я зараз всіх нас покалічу». «Ми говоримо, що наш автопробіг буде трохи довшим, ніж ми думали». Все це тягнулося довгих 5 годин. І знаєте чому?
Бо мій дід – це спочатку дід, а вже потім шофер. Він сам блудив, а потім і сам же сердився. Я намагався трансформувати його гнів на корисну для героя інформацію. От хрен, казав дід. А я перекладав. Він каже, що, як ви спостерігаєте, багатьох статуй тут нема, бо то все стояли комуністичні ідоли. Хренов, хрен, викрикнув дід. О, відповідав я, він хоче, щоб ви знали, що та і он та споруда насправді є дуже важливими. А чому? Ставляв питання герой. Хрен, кричав у цей момент дід. Він не пам'ятає, переклав я. Ви би не могли увімкнути кондиціонер? Запитав герой за якийсь час. Я моментально відчув сильне приниження. У цій машині немає кондиціонера, буркнув я і продовжував пекти сотнями раків на обличчі. А вікна ми можемо опустити? Тут справді душно, та ще й до того смердить, наче щось здохло. Але тоді вистрибне Семі Дейвіс молодший-молодший. Хто? Наша псина. Її звати Семі Дейвіс молодший-молодший. Це такий жарт? Ня-а, вона точно рване з машини. Ні, я мав на увазі його ім'я. Її ім'я? Виправив я його, демонструючи своє бездоганне знання англійських займенників. Скажи йому, хай зашнурує собі писок, втрутився дід. Він говорить, що псину назвали на згадку про його улюбленого співака Семі Дейвіса молодшого. Єврея, додав герой. Що? Семі Дейвіс молодший був євреєм. Та ви що? Це неможливо, здивувався я. Новонаверненим. Він навернувся до єврейського бога. Кумедно. Я перевів його слова діду. Семі Дейвіс молодший ніколи не був жидом, заверещав дід. Він був негром з групи Red Pack. Але наш єврей у цьому впевнений на 100%. Музикант і єврей – це якась фігня. Він мені видав таку інформацію. Дін Мартін, молодший, взревів дід, обертаючись на заднє сидіння. Іди сюди. Скоро сюди, моя дівочка. Чи ми можемо відчинити врешті вікно? Ніяк не заспокоювався герой. Я не можу більше витримувати цей сморід. Мені довелося спекти ще одного останнього рака на мармизі. Ну це ж тільки Семі Дейвіс молодший-молодший. Ця псина починає дико пукати в машині, бо вона ж не їсть ні транквілізаторів, ні антишокерів, але якщо ми опустимо вікно, то вона точно вистрибне. А нам без неї не можна, бо вона ж сука-поводир нашого шофера. А він же мій дід. Ну, як ви цього не розумієте? Усі 5 годин нашої їзди від Львівського вокзалу до Луцька герой пояснював мені, нащо він приїхав в Україну. Він витягував зі своєї валізи декілька речей. Спочатку він показав мені фото. Воно було жовте, пом'яте і трималося купи тільки завдяки скотчу. «Поглянь», – сказав герой. Це мій дід Сафран. Він тицьнув на молодого чоловіка, який, правду сказати, був дуже схожим на героя, так що можна було подумати, що це і є він сам. Цю фотографію одібрали в часи війни. У кого відібрали? Ні, не в цей спосіб. Вона була тоді заборонена. А, розумію. Ці люди, з якими він сфотографований, врятували його від нацистів. Що? Вони врятували його від нацистів. Це було в Трохимброді? Ні,
Десь поза Трохимбродом. Він якраз уникнув нацистського рейду на Трохимбрід. Там всіх було винищено. Він втратив там своїх жінку і дитину. Втратив? Їх убили нацисти. Ну, а якщо то було не в Трохимброді, то нащо нам їхати в той Трохимбрід? І як нам знайти цю сім'ю? Він пояснив, що ми не шукаємо сім'ї, а тільки от цю дівчину з фото. Може, вона ще тут живе? Коли він говорив про дівчину, то ніжно гладив пальцем по її обличчі на фото. Вона стояла коло його діда справа. Далі стояв мужчина, що, як на мене, був її батьком, а жінка, що, напевне, була її матір'ю, стала позаду. Її батьки нагадували русських. Я довгенько роздивлявся дівчину. Вона була дуже-дуже симпатична. Її каштанове волосся вільно спадало на плечі. В її очах просвічували печаль і глибокий розум. «Я хочу побачити Трохимбрід», – сказав герой. «Побачити, який він, де виростав мій дідусь і де б я був зараз, якби не війна?» «Ти би зараз був українцем». «Саме так». «Як от я?» «Напевне, що так». «Ня-а, ти би не був, як я. Ти би був зараз фермером у цьому ж малопримітному райцентрі. А я ж із Одеси. А вона, брат, дуже нагадує Майамі». «Так, але я хочу побачити, яким є містечко тепер. Не думаю, що там зосталося, бодай, кілька євреїв. Але, може, ще хтось і живе. У Штетлі й колись жили не лише євреї, то, можливо, хтось щось пам'ятає. Де жили? Штетль – це громада, населення». «До чого ж просто не назвати його селом? Я вживаю єврейське слово». «Єврейське слово? Так. Не їдеш, наприклад. Ще шмук». «Що за шмук? Якщо хтось робить щось таке, з чим ти не погоджується, то він і є шмук». «Ну окей. А скажи ще щось». «Пуц». «А це що означає?» «То хтось такий самий, як і шмук». «Давай ще». «Шмендрик». «А це що таке?» «Це також такий, як шмук». «А ти не знаєш слів, що не як шмук?» Герой на момент задумався. «Шалом», – накінець сказав він. «Тільки це три слова, і це не їдиш, а справжня гебрейська мова». «Але все, що я можу ще пригадати, то шмук. В ескімоському краю є 400 слів на позначення снігу. А у євреїв стільки ж, щоб сказати шмук». Я був шокований. «До чого тут ескімо?» «Отже, ми проведемо екскурсію у Штетль?» – запитав я героя. «Так, я вважаю, що це оптимальна точка, аби розпочати наші пошуки». «Пошуки?» «Шукатимемо Августину». «А хто така Августина?» «Ця дівчинка з фотографії. Вона єдина, хто ще, може, живе тут». «А, зрозумів. Ми будемо шукати Августину. Що, як ви думаєте, врятувала вашого діда від нацистів?» «Так». На момент зависла тиша. «Я би теж хотів її знайти», – видавив я з себе. Я прикинув, що це може сподобатися герою, але сказав це не для того, щоб йому сподобатися. Я висловився чистосердечно.
«А далі?» – спитав я. «Якщо ми її знайдемо?» Герой впав у роздуми. «Я не знаю, що далі. Я би хотів їй якось подякувати». «За спасіння свого діда?» «Звичайно. Це буде офігенно, правда?» «Прошу. Ну, коли ми її знайдемо?» «Якщо ми її знайдемо?» «Та знайдемо ми її!» «Навряд чи», – сказав герой. «Так наше ж тоді шукати?» – знову спитав я, але він не встиг відповісти, бо я знову запитав. «А як ви знаєте, що її звати Августина?» «Я так думаю, хоча, напевне, не знаю. Отут на звороті, бачите, є кілька слів, написаних рукою мого діда. Так мені здається. А можливо, й ні. Це на ідиш. Тут написано: «Ми з Августиною. 21 лютого 1943 року». Майже неможливо розібрати. Так і є. «А звідки ви знаєте, що це про дівчинку, а не про двох других на цьому фото?» «Я не знаю, напевне». «Це дивно, так? Дивно, що він згадує тільки про неї. Ви думаєте, він закохався в неї?» «Прошу?» «Ні, він же згадує тільки її». «Ну то й що?» «Так, він же, певно, закохався у неї». «Дивно, що ви про це подумали. Напевно, ми думаємо подібно». «От дякую, Джонатан. Я також доволі багато думав про це, хоча жодних підстав думати так у мене не було». «Йому було 18, а їй, напевне, з 15. І він щойно втратив жінку й доньку, коли нацисти прочісували штетль». «Трохімбрід?» «Так. До того ж, я не знаю, чи напис стосується саме цієї фотографії. Це може бути якась чернетка?» «Чернетка?» «Ну так, непотрібний шматок паперу, на якому пишуть будь-що». «Ага. Тобто я насправді не маю жодних підстав так думати. Це настільки неправдоподібно, що він міг бути в неї закоханим. Але хіба на цій фотокартці немає нічого дивного? Хіба між ними не проглядає жодної близькості, попри те, що вони не дивляться одне на одного? Вся справа в тому, як вони намагаються не дивитися одне на одного. Тримаються на відстані. Це справляє враження? Хіба ж ні? А його слова на звороті фото. Та і те, що ми обоє подумали, що він міг бути в неї закоханий, це також дивно. Та, знову сказав я, якась частина мого єства прагне, щоби він кохав її, а інша ненавидить саму думку про це. А що це у вас за частина така, що ненавидить, щоб він її любив? Ну що ж, про деякі речі краще думати, як про щось таке, чого не можна змінити. Я не можу доглупати. Він же оженився на твоїй бабці. Отже, щось мало змінитися? Але це зовсім інше, тому що це моя бабця. Але твоєю бабкою могла бути б і Августина. Ні, але вона могла би бути бабцею когось іншого. «А як ти взагалі отримав це фото?» – спитав я, притискаючи картку до скла машини.
Моя бабуся передала її моїй мамі 2 роки тому і сказала, що це сім'я, яка врятувала діда від нацистів. А чого тільки 2 роки тому? Що ви маєте на увазі? Що таке сталося, що вона вирішила віддати її мамі? А, тепер розумію, про що ви. Ну, те, у неї були власні причини. І що то за причини? Я не знаю. А про помітку на звороті ти її питав? Ні, ми нічого не могли її про це розпитати. А чого? Вона зберігала це фото більше 50 років, і якби хотіла нам щось про це сказати, то вже би давно сказала. Ясно. Я навіть не сказав їй, що їду в Україну. Вона думає, що я все ще в Празі. А це нащо? Її спогади про Україну не найкращі. Її штетль, колки... знаходиться всього за кілька кілометрів від Трохимброда. Думаю, що ми й туди повинні поїхати. Але вся її родина була винищена. Всі. Мати, батько, сестри, дід і бабця. А її так само українці врятували? Ні, вона виїхала ще перед війною. Вона була молода і зоставила сім'ю. Вона зоставила сім'ю. Я записав це у своєму мозку. Дивно, сказав я, що ніхто не врятував її сім'ю. Нічого дивного в цьому немає. Українці на той час до євреїв ставилися дуже зле. Майже так само, як і нацисти. То був зовсім інший світ. На початку війни багато євреїв хотіли стати нацистами, щоб порятуватися від українців. Та ну, це неправда. Ні. Це правда. Я не можу повірити в те, що ти говориш. Почитай книжки по історії. Про це не пишуть. Ну, звісно. Але ж так все й було. Українці завжди ставилися до євреїв жахливо. Так само, як і поляки. Послухай, я не бажаю тебе образити. Тебе всі ці речі зовсім не стосуються. Ми говоримо про події 50-річної давнини. Я все-таки думаю, сказав я герою, що ти помиляєшся. Ну, я тоді просто не знаю, що сказати. Скажи, що ти помиляєшся. Не можу. Ти мусиш? От мої карти, сказав він, дістаючи з портфеля якісь листи. Він вказав на один з них, намочений Семмі Дейвісом молодшим-молодшим. Я маю рацію, щоб сина зробила це язиком. Оце Трохимброд, сказав він. На деяких інших картах він називається Софіївка. А це Луцьк. Це от Колки. Це стара карта. Більшість населених пунктів, за якими ми шукаємо, на нових картах не позначено. От, сказав він, передаючи мені карту. Тепер ви маєте уявлення, куди нам треба їхати. Це все, що у мене є. Оці карти і світлина. Це, звісно ж, небагато. Можу тобі пообіцяти, що Августину ми знайдемо, сказав я. Я помислив, що такий поворот трохи вгамує героя. Мене це теж заспокоювало. Дід, я знову перевів увагу на переднє сидіння і пояснив діду все, що почув від героя. Розказав йому про Августину, карти і героєву бабку. «Колки?» – перепитав дід. «Да, колки», – сказав я. «Я дуже точно переказав усі подробиці, а ще вигадав пару від себе, щоб дід краще просік усю цю історію». Я міг собі уявити, що вся вона затягне діда у глибоку меланхолію. Августина, промимрив дід, перекинувши Семі Дейвіса молодшого-молодшого на моє місце. Він дуже зосереджено вдивлявся у фото, поки я притримував руль. Дід притулив фотку до самого обличчя, ніби хотів її понюхати чи помацати очима. Августина.
«Це дама, яку ми шукаємо», – вставив я. Він похитав головою туди-сюди і сказав: «Ми її знайдемо». «Та я знаю», – сказав я. Але не знали ні дід, ні я. Коли ми підкотили до готелю, вже стало темно. «Ти мусиш лишитися в машині», – сказав я герою, «бо власник готелю зразу збагне, що гість американець». А батя казав, що вони деруть з іноземців з надбавкою. «Чому?» – спитав герой. Я пояснив йому, чому. «Але ж як вони дізнаються, що я американець?» «Скажи йому, хай сидить у машині», – вставив дід. «А то вони вирихують з нього вдвоє». «Та я от намагаюся йому втовкмачити це», – відповів я діду. «Я би хотів вийти разом з вами», – знову вставив своїх 5 копійок герой, «щоби оглянути це місце». «Це нашо?» «Просто, щоби побачити, що до чого і як воно все тут». «Давай ви зробите це після того, як ми вселимося в номери». «Ні, я би хотів зробити це зараз», – ніяк не міг заспокоюватися герой. І якщо чесно, то мене це вже починало діставати. «Що за херню він весь час пре?» – вибухнув дід. «Та він хоче йти зі мною. Нафіга? Бо він американець». «Так мені можна увійти туди?» – знову вставив герой. Дід обернувся до нього і сказав: «Він дає бабки. Якщо він хоче платити більше, хай платить більше». Тоді я взяв його з собою, щоб він заплатив за 2 номери. «Якщо ви хочете знати нашу 2 кімнати, то я поясню. Одна для мене і для діда, а друга для героя. Батя говорив, що так буде». Як тільки ми зайшли до готелю, я сказав герою, щоб він мовчав. «Помовч трохи», – попросив я його. «Чому?» – запитав він. «Ну, не говори», – повторив я йому вже пошепки. «Йому треба твої документи», – перевів я герою. «Навіщо?» «Дайте їх мені». «Навіщо це?» «Якщо ми хочемо отримати кімнати, він має подивитися твої документи». «Я цього не розумію». «Але тут нема що розуміти». «Що у вас за проблеми?» – спитав мене господар готелю. «У цю пору це єдиний готель, де ще є вільні кімнати. Чи ви збираєтеся спати на вулиці?» Нарешті я переконав героя, і він дав власнику документи. Він ховав їх у спеціальній штуці собі на поясі. Пізніше він сказав, що ця штуковина називається сідалищна сумка, і що в Америці ці сідалищні вже не модні, а він взяв її тільки тому, що його путівник пише, що це треба мати, щоб документи були ближче до тіла. Я був упевнений на 100%, що господар готелю обрахував героя за спеціальним тарифом для іноземців. Я не просвіщав героя у ці проблеми, бо знав, що він буде допитуватися, доки з нього не здеруть у 4 рази більше, а не удвічі. Або нам взагалі доведеться спати в машині, як до того пристрастився мій дід. Коли ми повернулися до машини, Семмі Девіс, молодший, гриз свій хвіст на задньому сидінні. А дід знову дрихнув. «Дід», – сказав я, смикуючи його за руку, – «ми маємо номер. Мені довелося трохи поморочитися, щоб розбудити його». Коли він розплющив очі, то не зрозумів, де він є. «Анна?» – спитав дід.
«Не-а, дід», – сказав я. «То я, Саша». Він знітився і сховав від мене своє обличчя. «Ми маємо номер», – повторив я. «З ним все нормально?» – спитав герой. «Та він просто змучений. А до завтра йому стане краще?» «Та мови нема». Хоча, правду сказати, дід не був схожий на себе, а може якраз і був. Я не міг точно сказати, яким дід був у нормальній формі. Я пам'ятаю один жарт, який мені розповідав батя. Коли я був ще малим пацаном, то дід говорив, що я – це комбінація баті, мами, Брежнєва і себе самого. Я постійно думав, що це за прикольна історія, аж до цього моменту, коли в Луцьку ми зупинилися перед готелем. Я сказав герою, що ліпше сумок у машині не залишати. В Україні у людей є така погана звичка брати речі без дозволу. Я читав, що Нью-Йорк – це дуже небезпечне місто, але думаю, що в Україні небезпечніше. Якщо хочете знати, хто вас береже від людей, які беруть речі без дозволу, то це, звичайно, поліція. А якщо хочете знати, хто вас захищає від поліції, то це якраз люди, які беруть усе без дозволу. І дуже часто це одні й ті самі люди. «Давайте поїмо», – сказав дід, порпаючись десь у районі руля. «Ви голодні?» – спитав я героя, який знову став сексуальним об'єктом для Семі Дейвіса, молодшого-молодшого. «Заберіть її від мене», – просив він. «Ви голодні?» «Будь ласка», – наполягав він. Я покликав псину, а коли вона не послухалася, то я ляпнув їй по морді. Тоді вона кинулася на свою частину заднього сидіння, бо розуміла, що по-дурному поводилася, і почала скавуліти. «Чи було мені її жаль?» «Я просто помираю від голоду», – сказав герой, відриваючи голову від колін. «Що?» «Так, я голодний». «Ага, значить ви голодні?» «Так, супер. Наш шофер, ви можете називати його своїм дідом, це мене не зачіпає». «Хто вас щіпає?» «Не зачіпає, я сказав, не зачіпає». «Що значить зачіпати?» «Ну, іритувати». «Що таке іритувати?» «Дратувати, засмучувати». «А, так, засмучувати. Я розумію. Тобто я хотів сказати, що ви можете називати його своїм дідом». Ми дуже захопилися розмовою. Коли я повернув голову до діда, то побачив, що він знову кинувся вивчати фото Августини. Між ним і фотокарткою відчулася така туга, що мене в цьому світі щось більше за це вже не могло налякати. «Зараз будемо їсти», – сказав я. «Нормально», – відповів дід, який у цей момент тримав фото дуже близько до обличчя. Псина наполегливо скавуліла. «Я б хотів зауважити», – почав герой. «Що? Вам варто дізнатися». «Так? Я... як це сказати?» «Що? Я... ви дуже голодні, так?» «Я... вегетаріанець». «Я не розумію». «Я не їм м'яса». «А чого так?» «Просто не їм». «Як можна не їсти м'яса?» «Ну, просто не їм». «Він м'яса не їсть», – сповістив я діду. «А певно, що їсть», – відповів дід. «Та будете ви їсти м'ясо?» – обернувся я до героя. «Ні, не буду». «Ну, а чого?» – знову спитав я. «Зрозумійте, я просто його не їм.
Ніякого м'яса. Що, і свинину ні? Ні. Ніякого м'яса. Ні. А біфштекс? У жодному разі. А курку? Ні. Так, може, яловичину? О, Боже, ні, ніякої телятини. Так, ковбасу чи сардельку? Ні, ковбасу також ні. Я переказав усе це діду, і він глянув на мене тривожно. З ним щось не так, поцікавився дід. Що з вами не так? – спитав я героя. Нічого, просто я так звик, – відповів той. А може гамбургер? Ні. А язик? Що він там сказав? Що з ним сталося? – встряв дід. Сказав, що просто так звик. А ковбасу він їсть? Ня-а. Не їсть ковбаси? Ня, ні ковбаси, ні сардельок. Що, правда? Ну, він так сказав. Так, але ковбаса... Я знаю. Ви справді не їсте ковбаси? Добре, тоді давай питай його, що він їсть узагалі, щоб ми могли знайти підходящий ресторан. Та ви просто шмук, сказав я герою. Ви неправильно вживаєте це слово. Правильно, відповів я. Тобто, як він не їсть м'яса, спитала офіціянтка з таким виглядом, що дід аж схопився за голову. Що з ним? Допитувалася вона. «З ким? З тим, хто м'ясо не їсть, хто за голову тримається, чи з псиною, яка кусає собі хвоста? З тим, що не їсть м'яса. Він просто так звик». Герой запитав, що вона хоче. «У них без м'яса нічого нема», – проінформував я героя. «І що, він дійсно не їсть м'яса?» – бідкалася офіціантка. «Ага, він такий. А ковбасу?» «Ніякої ковбаси», – сказав до офіціантки дід, хитаючи головою справа наліво. «А може ви з'їсте трошки м'яса?» – перепитав я героя. «Бо в них ж без м'яса нічого немає». «В них немає картоплі або чогось подібного?» – запитав він. «У вас бараболя є?» – спитав я офіціантку. «Чи що-небудь подібне?» «У нас бараболя тільки до м'яса». Я переклав її слова герою. «А хіба я не можу замовити просто картоплю?» «Що?» «Можна нам дві або три порції картоплі без м'яса?» – запитав я офіціантку. Тоді вона сказала, що піде і запитає у директора. «Спитай його, може він буде їсти печінку?» – сказав дід. Офіціантка повернулася і оголосила. «Ну, що я вам скажу? Ми можемо йому запропонувати подвійну порцію картоплі, але ми подаємо її на одній тарілці з м'ясом». Директор сказав, що тут ніяких переговорів бути не може. Він має його з'їсти. «Подвійна картопля нормально?» – спитав я героя. «О, це було би просто супер!» Дід і я заказали по свинячій відбивній, а ще одну заказали для Семі Дейвіса, молодшого-молодшого. Псина якраз взялася знову до знайомства з ногою героя. Коли принесли їсти, герой змусив мене забрати м'ясо з його тарілки. Сказав, що навіть не хоче до нього доторкатися. Це вже доводило мене до білої гарячки. Хочете знати чому? Тому що я почав розуміти, що він вважає наше їдло надто поганим для себе. Я вибрав м'ясо з його тарілки, бо знав, що батя в такому випадку наказував це зробити.
І я навіть нічого йому не сказав. Скажи йому, що завтра ми рушимо дуже рано, відізвався дід. Рано? Так, ми зможемо довше шукати. Вночі шукати погано. Ми виїдемо дуже рано завтра, переклав я для героя. Це добре, відповів він, відсмикнувши свою ногу. Я просто страшенно здивувався, коли дід заявив, що виїдемо рано. Він ненавидів, якщо не міг довго перекимарити. Він узагалі ненавидів бути невиспаним. Так само він ненавидів Луцьк, машину, героя і мене на додачу. А якщо ми вийдемо рано, то він після всього того буде мати на цілий день більше. «Я хочу глянути на карти», – сказав дід. Я попросив героя дати йому карти для більш ретельної інспекції. Коли герой поліз по папери у свою сідалищну сумку, він знову смикнув ногою. Що дуже вразило Семі Дейвіса молодшого-молодшого. Псина почала товктися під столом, що на ньому аж задрещали тарілки. Одна героєва бараболя викотилася на підлогу. Вона гепнула зі звуком пломб на підлогу, пробігла якусь дистанцію і завмерла. Дід і я подивилися одне на одного. Я не знав, що робити. «Ну, торба», – сказав дід. Герой продовжував дивитися на картоплю на підлозі. То була дуже брудна підлога. І це була одна з двох картоплин героя. «Просто ужас», – сказав тихо дід, і відіпхнув свою тарілку. «Ужас». І він не помилився. Офіціантка повернулася до нашого столика з колами, які ми замовили. «От ваша», – почала вона, – «але помітила на підлозі картоплю». Кинулася геть з великим прискоренням. Герой все ще п'ялився на картоплю на підлозі. «Я зметикував, що він про себе мислить, що робити». Чи то підняти картоплю з підлоги, покласти її собі на тарілку і з'їсти, чи то проігнорувати це падіння, буцімто нічого не сталося, чи з'їсти ту бараболю, що лишилася, і переконати себе, що він уже ситий нею по горло. Чи відкопнути картоплину Сейві Дейвісу молодшому-молодшому, хоча псина через свій аристократичний характер – навряд чи їла би щось із брудної підлоги. Чи може попросити офіціантку принести йому ще одну порцію, що означало би, що мені довелося б знову витягувати йому з тарілки м'ясо, бо він вважає його огидним. Чи може, на що я сподіваюся найбільше, він просто візьме і зжує нарешті свій шматок м'яса. Але він нічого того не зробив. Якщо хочете знати, що він зробив, то я вам скажу, що абсолютно нічого. Він просто сидів і вилупився на картоплю. Дід підняв картоплину, переклав її на свою тарілку, порізав на 4 шматочки. Один подав Семі Дейвісу молодшому-молодшому, один мені, а один герою. Далі він відрізав шматочок від свого і заковтнув його. Потім він подивився на мене. Я не бажав їсти бараболю, хоча знав, що мушу то зробити. Сказати, що вона була недобра, це певно було би суперм'яко. Після того ми глянули на героя. Він подивився на підлогу і на свою тарілку. Потім відрізав шматочок від свого шматка. Наколов його на виделку і почав на нього дивитися. «Раді вас бачити в Україні», – сказав дід і гепнув мене по спині, що мені, мушу сказати, не дуже сподобалося. Далі дід засміявся. «Раді вас бачити в Україні», – переклав я і також засміявся.
Тоді й герой почав сміятися. Довгий час ми дружно і голосно реготали. Ми привертали до себе увагу абсолютно всіх, хто був у тому ресторані. Наш регіт був дуже потужним, а потім ще сильнішим. Я бачив, що у кожного з нас на обличчі з'явилися сльози. Незадовго я зрозумів, що кожен з нас сміявся із зовсім іншої причини. Кожен зі своєї. І кожна причина не залежала від картоплі. Є один прикол, про який я раніше не згадував. Але зараз саме той момент, щоб розповісти. Будь ласка, Джонатан, ніколи нікому цього не показуй. Я навіть не знаю, нащо я це тут пишу. Одного разу я прийшов додому після дискотеки в одному з тусовочних нічників Одеси, і мені захотілося переглянути телебачення. Я був у шоці, коли почув, що телевізор уже був включеним, бо було досить пізно. Я докумекав, що це міг бути тільки дід. Я вже розвивав цю тему раніше, коли писав, що дід часто приходив до нас уночі, коли не міг заснути. Так було ще до того, як він почав жити у нас. У таких випадках він вічно засинав перед телевізором, а за пару годин прокидався і йшов досинати додому. Якщо я тільки не спитав, я тоді б не почув, як дід дивиться телевізор. То я міг і не знати, чи він приходив до нас чи ні. Може, він і приходив кожної ночі. Але раз я цього не знав, то думав про нього як про привида. Коли дід дивився телевізор, я не зважувався з ним вітатися, бо не хотів йому заважати. Так і тієї ночі я пройшов тихо, намагався не шуміти. Я вже був на четвертій сходинці, коли почув щось дивне. Це, в принципі, не був плач, то було щось трохи легше за плач. Я помалу опустився на чотири сходинки назад. На самих тільки пальцях я прийшов на кухню і з-за кута виглянув у кімнату з телевізором. Спочатку я побачив телек, показували футбол. Не пам'ятаю, хто грав, але я знаю, що наші вигравали. Потім я бачив руку на бильці крісла, в якому дід любив сидіти. Але то була не дідова рука. Я ще більше визирнув і мало не впав. Я зрозумів, що мав би впізнати звук, який нагадував плач. Це був Ігорчик. Я почував себе повним ідіотом. Побачене викликало у мені страждання. Я поясню, від чого. Я зрозумів, чого він мало не плакав. Я все це добре розумів і думав підійти до нього і сказати, що я колись-то теж майже плакав, як і він, бо мені здавалося, що я ніколи не буду якоюсь величиною з багатьма і різними дівчатами, і місцями, куди можна буде піти. Але це було не так. І він теж потім стане таким, як я. А тепер глянь на мене, Ігор. Синяки пропали, і це лайнове відчуття теж, а з'явилася впевненість, що ти заслужив на все, що маєш від життя. Але тоді я нічого не міг йому сказати. Я опустився на підлогу, на кухні, за пару метрів від нього, і почав ржати. Я не розумів, чого я ржу, але стриматися не міг. Я затиснув рукою свій писок, щоб не видавати ніяких звуків. Але мій сміх наростав і наростав, аж у мене заболіло у шлунку. Я спробував підвестися і сховатися у себе у кімнаті, але боявся порухатися і не розреготатися ще сильніше. Я пробув там довго. Мій брат продовжував невпинно, майже ревіти, що робило мій сміх ще потужнішим.
Тепер я розумію, що то був той самий сміх, такий самий, як тоді в ресторані в Луцьку. Як і сміх мого діда, як і сміх героя, які загубилися в такій же темряві. Прошу милості за цей пасаж. Може, я потім витру його звідси перед тим, як відправляти його поштою. Що ж до Семі Девіса молодшого, то псина так і не зжерла свою картоплю. Ми з героєм за вечерею багато говорили. Найбільше про Америку. «Розкажи мені про речі, які у вас там є в Америці», – попросив я. «А про що саме ви би хотіли дізнатися?» Мій друг Гриня повідомив мені, що в Америці є багато класних бухгалтерських шкіл. Це не брехня? Думаю, що так. Щоправда, точно я не знаю, але зможу дізнатися для вас, коли повернуся додому. Дякую, сказав я, і зрозумів, що тепер у мене є контакти у Америці, і що я вже не сам. А потім запитав, а що ви хочете робити? Що я хочу робити? Ну, ким ви будете? Я ще не знаю. Та як же, знаєте? Тим або іншим. Як це тим або іншим? Ну, я ще не вирішив. Батя казав мені, що ви пишете книжку про цю поїздку. Я люблю писати. Я поплескав його по спині. Так ви писатель? А чого? Класна кар'єра. Перепрошую. Ну, писатель – це ж дуже благородно. Благородно? Я про це не думав. А якісь книжки ти вже видав? Ні, але я все ще дуже молодий. Ну, а оповідання твої вже видавали? Ні, хіба одне або два. А як вони називалися? Забудьте. Суперова назва. Та ні, я маю на увазі, що про це варто забути. Я би дуже хотів почитати твої оповідання. Вони вам навряд чи сподобаються. Чого ти так думаєш? Вони навіть мені не подобаються. Ну, це все гідне хіба під майстра? Що значить гідне підмайстра? Ну, це ще не справжнє оповідання. Я лише вчуся, як писати. Але одного разу ти ж таки навчися? Маю надію. Це ж усе одно, що стати бухгалтером. Можливо. А нащо тобі писати? Не знаю. Я звик думати, що я для цього народився. Ні. Насправді, я так ніколи не думав. Це слова інших людей. Ой, та кинь ти, я от чую, що народився для того, щоб стати бухгалтером. Вам пощастило. А ти, може, народився, щоб писати? Не знаю, може й так. Насправді, це звучить жахливо, якось банально. І не жахливо, і не банально. Виразити те, що хочеш сказати, буває іноді так важко. Це я розумію. Я хочу самовиразитися. Знаєш, як багато є класних русських писателів? О, звичайно, маса. Толстой, наприклад, він написав «Війну», а потім «Мир». Дві просто класні книжки. І взяв за своє писательство Нобелівську премію, якщо я тільки не помиляюся. Дійсно, Толстой, Білий, Тургенєв. Можна питання? Прошу. Ти пишеш, бо тобі є що сказати? Та ні. Добре, я переметнувся на другу тему. Скільки валюти отримує в Америці бухгалтер? Я не знаю. Напевне, думаю,
доволі багато, якщо тільки він або вона добре виконують свою роботу. Вона або він? А негри бувають бухгалтерами? Ви говорите про афроамериканських бухгалтерів, а те слово «Алексе» більше не вживайте. А бухгалтери – гомосексуалісти. Гомосексуальність може виявлятися в усіх сферах. Хіба немає гомосексуалістів-сміттярів? Скільки валюти буде отримувати бухгалтер-гомосексуаліст, та ще й негр? Будь ласка, не вживайте цього слова. Якого слова? Того, що було в кінці речення. Що? Ну, оте слово на «н». Ну, таке, що «зен» починається і... Це що, слово «негр»? Шш! Та я люблю негрів. Вам справді не варто висловлюватися? Та я просто волочуся від них. Вони класні мужики. Це стосовно самого слова. Говорити так негарно. Негри? Будь ласка. А що такого з неграми? Шш! Скільки в Америці коштує горнятко кави? О, це залежить, може коштувати $1. $1? Та це ж майже задарма. Та в Україні одне горнятко кави коштує $5. Ну, я не мав на умовити, люблять гарячий шоколад. Це я розумію. А як в Америці з дівчатами? А що з ними? Вони вступають у серйозні неформальні відносини, га? Про це частіше чуєш, ніж із такими стикаєшся. А ти сам даєшся до плотських утіх? А ви? Я тебе спитав першим. То як, вдаєшся? А ви? Я перший спитав. Вдаєшся? Не зовсім. Що значить «не зовсім»? Ну, я не святенник, але я і не Джон Холмс. Я чув про того Джона Холмса. Я виставив руки на ширину плечей. Прекрасний член. От саме такий, сказав герой і засміявся. Ага, от так-то мені вдалося його розсмішити. В Україні у всіх такі члени. Він знову засміявся і спитав. Навіть у жінок? Це що, прикол? Спитав я. Так, сказав він. І тоді я теж зареготав. А в тебе коли-небудь була дівчина? Спитав я героя. А в тебе? Ну, це ж я спитав. Щось подібно до того, сказав він. Що значить подібно? Нічого серйозного, не насправжки. Ми зустрічалися, здається, раз чи двічі. Я не хотів, щоб це було серйозно. Таке саме і в мене, сказав я. Так само нічого серйозного. Я просто не хочу все життя сидіти під каблуком одної жінки. Точно, сказав наш герой. Я лише час від часу з ними забавляюся. Ну так. Трохи орального сексу. Ну так. Але коли у тебе вже постійна подружка, тоді, ну, ти знаєш. Так, я знаю дуже добре. «Таке питання», – сказав я. «Як ти думаєш, в Україні класні дівчата?» «Ну, я не так вже й багато їх бачив з того часу, поки я тут». «А такі дамочки, як в Америці, є?» «Щонайменше такі». «Та я про це чув. А мотоциклів в Америці багато?» «Ну, звісно ж». «А факси є?» «Та всюди». А у тебе факс є? Ні, це минуща техніка. Що таке минуща? Застаріла. Бавитися з папером – це виснажує. Виснажує? Ну, набридає.
Я розумію, що ти хочеш сказати. Треба бути сучаснішим. Я більше не буду користуватися папером. Він мене робить занудним. З папером стільки клопоту. Ага, багато клаптів і шматків, і спати хочеться весь час. Ще одне питання. Чи дійсно більшість молодих людей в Америці можуть їздити на таких грандіозних машинах, як Lotus Esprit V8 Twin Turbo? Ні, не зовсім так. Наприклад, у мене тільки гімняна Toyota. Вона що, коричнева? Ні, це лише такий зворот. Як машина може бути зворотом? Просто у мене не машина, а кавалок лайна. Вона смердить, як лайно, і виглядає, як лайно. А якщо стати класним бухгалтером, то можна купити собі суперову машину? Звісно, вочевидь, тоді можна купити фактично усе, чого забажаєш. А яка тоді жінка потрібна класному бухгалтеру? Та хто його знає? У неї мають бути потужні цицьки –